Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму, на сьогодні, на завтра, на вік. І минатиме час, не назавши, сотні вражень імен і країн. На сьогодні, на завтра, на завше, ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо, і сьогодні, і завтра, і навік. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі. В душі квітки і зорі золоті, а на устах слова, але не ті, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу, і млію, та в голос слів тих вимовить не вмію. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ці ясні, сумні? Немов криниці дно студене, чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ ліж приходить подібне кохання. Вдень такий розвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Діше тихо і легко весняву вона простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розвітає весна і тремтить о солодкої муки.